Вже незабаром івано-франківські учні матимуть змогу відвідати Страсбург, Відень, Угорщину, Чехію та Польщу. Це стало можливим завдяки ініціативі президента Світового конгресу українських молодіжних організацій Мирослава Гочака. Дізнатися більше про обмін талановитих дітей з Івано-Франківська в школи Європи та діяльність СКУМО могли випускники закладів нового типу у загальноосвітній школі номер 11, де, власне, і презентували майбутній проект. Знання іноземної мови, перемога в олімпіадах, культурно-мистецькі або спортивні досягнення. На це в першу чергу звертатимуть увагу при здійсненні відбору учнів для відвідин шкіл Європи. Але враховуватимуть і думку самих школярів, запевняють освітяни. У кожній школі працює учнівське самоврядування. Дуже добре працює учнівське самоврядування міста Івано-Франківська. І ми, напевне, будемо спочатку послухаємо думку наших дітей. Яким чином? Кому б мали дорослі віддати перевагу? Як цю співпрацю бачать діти і хто б мав брати участь у цих проєктах? Тобто все-таки ми дамо на роздум нашим дітям, тому що, безперечно, дорослі можуть прийняти рішення, але наскільки воно буде толерантним і наскільки воно буде креативним – все-таки ми будемо враховувати думку наших дітей. Програма обміну учнями передбачає не лише навчання. Для дітей організують також цікаве дозвілля, запевняє помічник президента СКУМО Ганна Крисюк. В програмі самого обміну діти, окрім того, що можуть відвідувати школи, спілкуватися з їхніми вчителями, удосконалити іноземну мову, вони відвідують ці місцевості, різні інституції, навіть Європарламент. І ми б дуже хотіли, щоб саме талановиті діти нашого регіону мали можливість бути якби першими туди поїхати і першими таку співпрацю налагодити. І для нас дуже важливо, щоб діти побачили, що таке життя в Європі, що там можна здобувати освіту, але обов'язково потрібно повертатися додому і розбудовувати нашу державу. Івано-Франківська спеціалізована загальноосвітня школа номер 11 вже має досвід обміну учнями. Наразі тут підписано 3 міжнародні угоди – з Францією, Німеччиною та Польщею. Як показує досвід, результат такої співпраці – вагомий. Відтак, переконана директор цього навчального закладу, ініціатива діаспори теж принесе свої плоди. Цей досвід, це і величезний, це збагачення мовного бар'єру. Це, будемо казати, не тільки літературна мова, це буде побутова мова, це знання і країни, знання історії країни, знання побуту. Це діти проживають в сім'ях, вони багато що можуть побачити не тільки зі сторони того, що ми розказуємо в школі вчимо, а бачити і навіть всі історичні пам'ятники, всі історичні, будемо казати, музеї, вони бачать, ну, краще раз побачити, ніж 10 разів почути. Перші 10-15 учнів матимуть змогу відвідати Європу вже цього року. Відбір найкращих впродовж 3 місяців здійснюватиме робоча група за допомогою Управління освіти і науки Івано-Франківського міськвиконкому.